В Україні дозволили фотографуватися на документи в головних уборах, зокрема для жінок-мусульманок у хіджабі. Нові правила почали діяти ще 18 жовтня, однак є винятки. Хто може робити фотокартки в паспорт у головному уборі, сьогодні розтлумачили в Державній міграційній службі. Тему продовжить Вікторія Козуб. Фотографуватися на паспорт у головному уборі тепер не заборона. Однак лише за умови, якщо убір є елементом релігійного одягу. Це релігійне вбрання не повинно змінювати форму обличчя. Людину можна буде ідентифікувати за такою фотокарткою. Не повинно закривати підборіддя, волосся може бути закрите, проте образ обличчя не повинен бути закритий. Це питання не стосується якоїсь певної релігійної течії, конфесії або напряму віри. Це питання в цілому для громадян України, іноземців та осіб без громадянства, оскільки ці самі вимоги стосуються не тільки для громадян України, а в тому числі для іноземців, які отримують певні посвідки на проживання на території України, або для осіб без громадянства, які також повинні бути певним чином документовані. Нові правила фотографування розповсюджуються лише на ID-картки та закордонні паспорти. Фотографуватися у головних уборах чи, наприклад, окулярах також можна за медичними показаннями. За новоприйнятими правилами фото у головному уборі можуть робити як жінки, так і чоловіки. Однак, якщо останніх релігія не зобов'язує їх носити, то жінкам, навпаки, у публічних місцях взагалі забороняється знімати хіджаб. Что это считается грехом, то есть та женщина, которая надевает платок, она не может снять его при посторонних людях. Это считается грехом, и это оскорбляет ее внутреннее достоинство, ее чувство достоинства оскорбляет. Именно поэтому был поднят этот вопрос, что это неспроста поднят этот вопрос. Представники конфесій певні, цим рішенням Україна продемонструвала свою демократичність та готовність дотримуватися міжнародних стандартів. Ці міжнародні норми, вони вже виконуються, і це підтверджує наш курс України на демократичність, де є свобода і дотримуються прав і свобод віруючих громадян. Це стосується і мусульман, і християн, і юдеїв. Через те, що українське законодавство до цього часу не враховувало особливості релігії мусульманок, кримська татарка Айша Арнаутова змушена порушувати релігійні канони, бо для українського паспорту фотографувалася без хіджабу, а кілька місяців тому їй взагалі відмовили в отриманні біометричного паспорту із фотокарткою у головному уборі. Хиджаб – это обязанность каждой мусульманки, да? И это как бы соблюдение всех норм и канонов ислама. Конечно, когда мы узнали новость о том, что в июне или в июле об этом опять рассматривался этот закон, мы были очень рады. Правом фотографуватися у головному уборі вже більше 10 років мусульманки користуються у Канаді, Великобританії, Німеччині, Данії і навіть Росії. Вікторія Козуб, Іслям Пінка, Заман, АТР.